У Хусті вже відкрили 5-й по рахунку ярмарок європейського зразка. Однак із збереженням місцевого колориту та з акцентом на тутешнього виробника. 20-25 хвилин, ми розпочинаємо. З першої години будуть працювати, а також разом з вами відпочивати. До слова, два з них були великодні, два різдвяні і наразі новорічний. Назву зимнього ярмарку змінили не випадково, адже проведення його скоротили практично до 3 тижнів. Організаційний комітет встановив, що триватиме цьогорічний ярмарок не місяць, як зазвичай, а з 10 грудня до 3 січня. Якщо буде багато людей, учасники погодяться продовжувати, то ми залюбки продовжимо його трошки довше. Там може бути до 10-го, до 15-го. Скільки б не тривав ярмарок, однак зануритися у справжню казку та святкову атмосферу встигне кожен. Головна ялинка, чимало вогнів та краса і смаколики, представлені нашими умільцями та виробниками, не залишає нікого байдужим. Ми представляємо овечі сири. Приїхали здалека, нас запросили сюди на праздник цей. Дуже добрі, вкусні. Це все ми робимо з сира, копчений сир, самий сир, вурда, все-все наше, моцарелло, коники сирні, косички сирні, все свого виробництва. Ну, ми переїхали своїм вином домашнім, плюс настоїчки такі виноградні всякі. Найважче готувати десертні вина, хоча у нас майславляться сухі вина, а з десертами треба попрацювати. Ну, вони смачні такі вина. Усі присутні у передчутті свята та в очікуванні дива, тому гарний настрій гарантований. Відрадно те, що місто Хуст по рейтингу зайшло в десятку, тобто воно є на сьомому місці, ярмарка міста Хуст, з яких 5 – це київські ярмарки в різних місцях, 6-та – ярмарка Львів, ну і на сьомому місці Хуст. Це дуже і дуже радує, тому що за розмірами що Київ, що Львів – це великі міста, мільйонники, а Хуст – маленьке містечко, але традиції Європи підтримуються і тут. Офіційне ж відкриття ярмарку, на яке всі чекали з нетерпінням, стартувало із виступів співорганізаторів заходу та розіграшу лотереї, що мала благодійну мету. Творити добро – це основне завдання нашої влади, робити різні заходи, які дійсно допоможуть. Місто має дуже гарний розвиток, розвиток також у культурному житті. Нам допомагають у цьому і прості громадяни, які створюють громадські організації, проводять різні змагання, різні мероприємства, заходи, зокрема, і таке прекрасне явище, як ярмарка в Хусті. Благодійна акція «Купи значок, допоможи дитині» вкотре проводиться організаторами ярмарку. Цього разу усі зібрані кошти будуть направлені онкохворій 12-річній хустянці на лікування. Цього року я був приємно здивований, що люди самі дзвонили і сказали, що як можна долучитися, де можна зібрати значки, щоб допомогти хворій дитині з нашого міста. Ні много, ні мало, я думаю, так близько 10 тисяч гривень ми допоможемо. Завдяки спонсорам розігрували і цінні подарунки. З легкої руки дівчини, яку ведучий вибрав з натовпу, обирали щасливчиків. Давай знайомись. Як звати? Настя. Настя, дуже приємно. Вмієш крутити лототрон? Все, супер. Готова? Давай, витягую. І номер. Так, треба було тобі каблуки вдіти, звісно, але номер 185, друзі. Під час відкриття новорічного ярмарку усіх без винятку пригощали глінтвейном, який приготував столичний гість по старовинному рецепту. Готував і смачні страви, які можна було купити і поласувати. Це тільки в нас можна скуштувати на ярмарках у мене в Одесі, в Львові, в Вінниці. І ми в Хуст приїхали з потикачем. Відкрити секрет приготування пряного глінтвейну пан Сергій не схотів, але радо пригостив і нашу знімальну групу. Класні конкурси проводяться, декорації, можна пофотографуватися. Отже, чекаємо кожного дня, що тут щось можна буде класне придбати. У нас дуже цікаве місто, дуже красиве, історичне місто. І я рахую, що воно може ще бути краще набагато. Красивий, красивий, дуже любиться. Що найбільше подобається? Розіграш, атмосфера, все подобається цього року. Все дуже подобається, я задоволена. Лише трішечки холод. Організатори запевнили, що традиція житиме і надалі. Ярмарок проводитимуть щороку, і все вдосконалюватиметься.